Носимося в кулуари. Реально депутатів у залі не було. Кнопкодави проголосували і нав'язали українцям медичну реформу, в результаті якої люди позбавляються можливості отримати медичні послуги. Далі в такий же спосіб будуть намагатися протягувати пенсійну реформу, піднімаючи людям пенсійний вік і трудовий стаж, який дає право на отримання пенсії. Далі будуть протягувати таким чином земельну реформу. І все це головне робиться не для українців, а для виконання меморандуму з Міжнародним валютним фондом, тому що вони беруть на себе зобов'язання. В обмін на черговий кредит, підняти пенсійний вік, продати землю, зменшити видатки на систему охорони здоров'я і освіти. По тій так званій пенсійній реформі забирають право пільгового виходу на пенсію у вчителів, у лікарів, натомість залишають суддям, прокурорам спецрежим нарахування пенсії. Що ж це за реформи? Коли у нас на тюрми, на прокурорів, на суддів гроші є, а на освіту, на медицину, на те, щоб людям піднімати пенсії і зарплати, немає. Адже в меморандумі з Міжнародним валютним фондом влада взяла на себе зобов'язання заморозити у 2018 році підвищення зарплат для працівників бюджетної сфери. У мене просте питання. Як долати бідність в Україні, якщо людям не піднімати зарплати? Коли нам маяками Міжнародного валютного фонду встановлюють рівень економічного зростання щороку там 1,5-2%, ми такими темпами будемо до Білорусі доганяти 20-30 років. Для того, щоб Україна радикально вирвалася вперед, щоб ми вирвалися з цього болота бідності і сировинної залежності, мінімум 7-8% повинно бути економічне зростання. Ми хіба гірше китайців, чи індусів, чи південнокорейців, які демонстрували 7-8-9% зростання ВВП щороку. А нам встановлюють штучну планку, знаєте, яку в концтаборі, щоб дають тобі пайку, щоб ти не помер, але щоб одна шкіра і кості були, більш нічого. От наш прирікають країну оці так звані реформи. Тому ми категорично проти цього. Ми вчора боролися проти фальсифікації під час голосування медичної реформи. Ми будемо продовжувати цю боротьбу і захищати українців. Пане Олеже, наближається та дата, коли українці зможуть все-таки без віз перетинати державний кордон з країнами ЄС. Власне, ви як депутат маєте дипломатичний паспорт. Вам це не дуже цікаво. А от ваші рідні збираються найближчим часом в країни ЄС і скористатися біометричним паспортом. Якщо збираються, куди і як це буде? Звідки ви знаєте, що мені цікаво, а що мені не цікаво? Для чого ви за мене робите висновки? Я свій дипломатичний паспорт здав 2 роки тому. Я багато не користуюсь. Чому? Тому що це моя принципова позиція. Тому що я їжджу, як всі люди. Отримую візу в посольстві, їду через загальний зал аеропорту, без всяких там віп цих кімнат і залів офіційних делегацій. Тому що в мене стиль інший, життя. Є біометричний паспорт? Ви вже оформили? Безумовно. У мене є біометричний паспорт і в моєї дружини, і в моєї доньки. Отримали ми його там 2 чи 3 роки тому. А дипломатичним паспортом я не користуюсь багато років, навіть коли їжджу в офіційні відрядження. Тому що по дипломатичному паспорту я можу їздити без віз. Українці повинні вистоювати, отримати візи. Чим я кращий від інших людей? Я хочу бути таким же, як вони, в тому моя й сила, щоб не відриватися від людей, від землі і вести абсолютно звичайний спосіб життя. Щодо випробувати цей безвізовий режим, як він діє на практиці? Спробуєте перетнути кордон? Ну, безумовно. Безвіз – це супер. Але до безвізу тепер треба людям гроші, робота, зарплата. Щоб із безвізом разом в Україну не прийшло без грошів'я, без земелля, без ліс, як сьогодні вимагають скасувати наш мораторій і почати далі вивозити необроблений ліс-кругляк, забираючи в українців можливість працювати і заробляти. Коли є можливість їздити без віз, це супер, але треба ще гроші, щоб людей були, щоб їм було за що їздити. Сьогодні, на жаль, мільйони людей не можуть собі дозволити ні з візами, ні без віз поїхати. Тому моє завдання, і ми вимагаємо від уряду радикальної зміни економічної політики, щоб у людей була можливість заробляти, працювати і заробляти. І завдання влади – це створювати робочі місця, а не годувати людей безвізами. Це як морковка перед ослом, цей безвіз. Хоча я кажу, що це супер, щоб кожна людина могла без візи поїхати в Європу. Головне, щоб було за що їздити. І тому треба припинити цю консервацію сировинної залежності бананової республіки, яку за 25 років перетворили в Україну. Саме тому ми добивалися, і, наприклад, вчора ми прийняли черговий закон, який захищає робочі місця українців. Вчора був парламентом прийнято мій закон про те, щоб на 2 роки продовжити втричі збільшену ставку вивізного мита на металолом. Тому що в Україні працює 300 тисяч людей.
людей в гірничо-металургійній галузі. І коли ми вивозимо мільйони тонн металолому за кордон, ми створюємо робочі місця для кого завгодно, тільки не для українців. Ми таким чином ставимо під загрозу стабільне функціонування гірничо-металургійної галузі. А це один із тих галузей, яка дає приток валюти в Україну. І для мене дуже важливо, щоб українці мали роботу, і тому ми добивалися, щоб припинити вивозити металолом з України. Щоб цей металолом йшов на металургійні підприємства, щоб роботу і зарплату отримали українські металурги. Так само ми сьогодні добиваємося, щоб не продавали українську землю, а щоб прийняли зміни до Конституції, які ми зареєстрували, 175 підписів зібрали депутатів, щоб визнати, що основою аграрного устрою України є фермерське господарство, і щоб українською землею, господарем реальним, наголошую, який зароблятиме гроші на цій землі, був український фермер, український селянин. Влада хоче продати землю, а ми кажемо, треба не землю продавати, а треба продукцію продавати. Інший приклад, я вчора підписав разом із своїм колегою Андрієм Вадатурським законопроект про відновлення суднобудівної галузі в Україні. Колись Херсон, Миколаїв мали славу міста корабелів. Там працювали десятки тисяч людей. Ми будували найпотужніші, найсучасніші судна. Сьогодні цього немає. Заводи майже стоять, величезні борги. Зокрема, 61 комунара завод цей миколаївський, де люди недавно пікетували біля Кабінету міністрів. Я минулого тижня був у Херсоні, в Миколаєві, Одесі, був на суднобудівних підприємствах. І буквально вчора ми зареєстрували законопроект, який дасть можливість державну підтримку надати галузі для того, щоб відновити суднобудування, для того, щоб відновити десятки цих тисяч робочих місць, щоб люди в Херсоні, в Миколаєві, в Одесі мали роботу, нормальну зарплату і годували своїх дітей. Оце моя політика. Пане Олеже, ще одне запитання. Чи на часі зараз введення візового режиму з Росією для українців в першу чергу, чи це буде, принесе якусь користь, чи не принесе? На часі розірвання дипломатичних стосунків з Росією. І 3 роки тому я зареєстрував відповідний законопроект про розірвання дипломатичних стосунків. Он, подивіться, 10 країн Перської затоки розірвало дипломатичні стосунки з Катаром. Це при тому, що Катар звинувачують у якійсь там кібератаці і фінансуванні терористів. Катар заплатив гроші за те, щоб визволити своїх людей. Його звинуватили в фінансуванні тероризму, і 10 країн Перської затоки розірвало з ним дипломатичні стосунки. У нас Росія окупувала частину нашої території. Ми продовжуємо мати з нею дипломатичні стосунки. Це нонсенс. Такого немає ніде в світі. Країна-агресор, анексували Крим, окупували частину моєї рідної Луганщини і Донеччини, і в нас дипломатичні стосунки. Про які дипломатичні стосунки може йти з країною-агресором? Тому ми переконані, я відповідний законопроект зареєстрував одразу, як тільки Росія анексувала Крим, про розірвання дипломатичних стосунків з Росією. Що стосується візового режиму, треба дуже уважно, дуже ретельно підійти до цього питання. Тому що мільйони українців в Росії. І коли приймати ці рішення про візовий режим, щоб не постраждали наші люди. Тому що дипломатичні стосунки мають бути розірвані безумовно. І є міжнародна практика, коли треті нейтральні країни можуть виконувати функцію посередника для тих чи інших контактів. Врешті є контактна нормандська площадка, контактна нормандський формат, мінський формат. Ми вважаємо, має бути відновлено будапештський формат переговорів. А от що стосується візового режиму, тут треба 10 разів відміряти і раз відрізати, тому що вкрай важливо, щоб не постраждали мільйони українців, які сьогодні заробітчани в Росії. Це наші люди. Я вважаю, була величезна помилка влади заблокувати Донбас. І сьогодні опитування це показують, правоту моєї позиції. Я був проти блокади Донбасу, коли 90% українців були за блокаду Донбасу. Сьогодні 50% українців проти блокади. Так от я не дивлюсь на рейтинги, хто за, хто проти. Я кажу те, що треба для нашої країни і те, що підказує моє серце. Якщо моя рідня живе на Луганщині, мої рідні тітки, дядьки, якщо ми кажемо, що на Луганщині, на Донеччині 5 мільйонів українців, як ми можемо їх заблокувати? Від кого ми їх блокуємо? Самі від себе? Ми їх наближаємо до себе чи не наближаємо, коли блокуємо? Тому я був проти блокади Донбасу, тому що так підказувало мені моє українське серце, тому що Донбас – це Україна. І коли ми говоримо про звільнення Донбасу, то це в першу чергу звільнення людей. А сьогодні, коли вони під окупацією, це допомога нашим людям. Допомога. А не відрізати, відгородитись від них стіною. З Ростовською областю кордон відкритий.
То про яку блокаду ми говоримо? Ми самі від себе блокуємо частину нашої території. Ми говоримо, нам донбаське вугілля не треба. Ну так сьогодні він з Росії 3 мільйони тонн антрацитового вугілля закуповують з Росії. Я питаю, донбаське не треба, а російське нас влаштовує? Коли ми платимо напряму агресору і фінансуємо армію. Коли по газовому контракту Тимошенко Путіна по 500 доларів за 1000 кубів, мільярди, по 6 мільярдів доларів кожен рік переплатили. Хіба це не фінансування було російської армії за рахунок газового контракту Тимошенко Путіна? Тобто ми маємо проводити політику захисту національних інтересів. І проводити цю політику дуже виважено, як у лікаря, не нашкодь. Можна будь-які рішення прийняти, а потім можна і голову собі прострелити, як в російську рулетку, тільки потім назад нічого не вернеш. Тому, коли йдеться про блокаду Донбасу, про запровадження візового режиму з Росії, треба в першу чергу рахувати, щоб не постраждали національні інтереси України і не постраждали інтереси українців. Але водночас я наполягаю на тому, щоб дипломатичні стосунки з Росією були розірвані. Це нонсенс, коли ми з країною-агресором продовжуємо підтримувати дипломатичні стосунки. Дякую. Почули ми Олега Ляшка і бачимо, що вже розпочалося плен...